це бойовий стойк фронтальний. І ото ударю прямі, то бокові, а це вже знизу. Основних боксерських прийомів нашу знімальну групу вчив багаторазовий чемпіон України, триразовий чемпіон Європи та призер чемпіонату світу 16-річний Віктор Петров. Останнє свою першість юний майстер спорту України довів минулого місяця перемогою на чемпіонаті Європи з боксу серед юніорів у ваговій категорії 54 кілограми. Збірна України з 13 спортсменів, яку очолив Віктор, посіла на змаганнях друге загальнокомандне місце і виборола 7 нагород. Свої ж власні нагороди тернопільський спортсмен вже давно не рахує. У мене є особливі місця для кубків, для медалів. У мене всі заходять і зразу видно, що спортивна тут сім'я. Мама теж спортсменка, аеробікою займається. Ну, вона переживає, але все одно вона за те, щоб спортом займатися, щоб досягнути чогось. Спортом Віктор займається мало не з дитинства. Боксом же серйозно загубився у молодших класах. Наставником для нього був і залишається батько – тренер з боксу Тернопільської обласної ДЮСШ. Дні, коли у спортзалі хлопець проводить по 2-3 години, він називає відпочинком. Перед відповідальними змаганнями, як і решта спортсменів української збірної, тренується в Харкові. Щодня по 2-3 тренування. Тому нині Віктор Петров входить у трійку найсильніших боксерів світу у своєму віці. І зупинятись на досягнутому не збирається. Бувало, що і ніс зламали, і все бувало. Але це тебе не зламало? Ні, це мене не зломить. Буду йти до своєї мети все. У мене мрія стати олімпійським чемпіоном.